Кошенята, попліткуємо осача проти Фросиніної, Могилевська за 300 баксів, Велбой, Калуш без псюка та Дорофеєва хай пишуть. Можете зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Питання до всіх, хто привертає увагу до російського серіалу. Будь-який шум навколо додає цьому лайну переглядів і популярності. Адже є ті, хто полізуть дивитися, що ж там таке цікаве. А тут така реклама, хіба що посилання не дають. Моя думка. Тут має працювати регуляція держави на доступ до перегляду в інтернеті. Все решта реклама лайна зболить. Адже будь-яке обговорення – це реклама. Крапка. Такий допис в своєму Instagram Stories залишає Катерина Осача. Не будемо додавати трафік, обговорювати серіал, ви самі зрозуміли який. Але це була відповідь свого роду Марії Єфросиніній. Адже Марія Єфросиніна теж висловлювалась на цю думку, але не дожала. А ось у Катерини Осачої все вдалося. І я звернув увагу, тому що кошенята розповідали, ніби чорна кішечка пробігла між Осачею та Єфросиніною. Побили горщики. Достатньо лише помітити в інстаграмі, що Осача та Єфросиніна одна від одної відписалися. І говорять, там дуже кровний конфлікт. Саме цікаве, що з Горбуновим Осача не спілкується давно. Причину ми вже розповідали, що насправді сталося і чому там ненависть одне до одного. А ось з Осачею вона товаришувала до останнього. І тут ми бачимо, оп, і все, і дружби вже немає. Тож, кошенята, даю вам домашнє завдання. Кому ще відомо про побиті горщики між Марією Єфросиніною та Катериною Осачею, надсилайте в дірект мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Особливо в контексті Єфросиніна-Осача. Адже чомусь ніхто, абсолютно ніхто, не звернув уваги на те, що Єфросиніна-Осача відписані одна від одної і більше не спілкуються і в житті навіть не вітаються. Тож я чекаю будь-якої інформації, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я блогер, а ти? Саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. 5 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування в телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube-канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу і наші учні залишились задоволеними. Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти?» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що в нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан кожне відео продивлявся і коригував, де що не так, що над чим треба попрацювати. І реально працює. Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично 24/7. На зв'язку. Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в дірект мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас дивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам. Друзі, зараз ми з вами перейдемо до моєї улюбленої співачки України Наталі Могилевської. Я чомусь навіть не знав, коли ми працювали з Наталею, що коли Наталку запрошували на інтерв'ю, інтерв'юер повинен заплатити плюс-мінус там $300, як розповідають, на те, щоб Наталка дала гонорар
своїй візажистці, яка підготує обличчя Наталі до інтерв'ю, і перукарю, який підготує її волосся або перуку до красивого стану. І в мене, в принципі, виникає запитання, чому інтерв'юєр повинен платити гроші артисту за те, щоб він привів себе до гарного зовнішнього стану. Можливо, просто не потрібно себе запускати до такого, коли на тебе не можна дивитися, і тому ти не можеш з'явитися в кадрі. Ну хіба це не логічно? Що я тут кажу не так? Будь ласка, поясніть мені. Можливо, я чогось не розумію. Тому, кошенята, теж кому що відомо, чи бере зараз Наталя гроші з інтерв'юерів за ці послуги для своєї команди? Будь ласка, напишіть в директ, хочу розібратися в даній історії, тому що це просто лютий крінж і лютий сюр. Це неправильно, це неетично. Саме артист та його команда відповідальні, наскільки підготовленим чи непідготовленим приходить співачка давати інтерв'ю, а не інтерв'юер, який повинен ще за це заплатити. Ой, це єврейське коріння. Це так, до слова, умовно кажучи. Не знаю, яке у Наталки коріння, але точно щось єврейське або циганське є. Як вам такий штрих до портрету? Поділіться своїми думками. А хотів би почути, що ви думаєте з цього приводу. А ми переходимо до Антона Вельбоя, який повернувся до Папа Мьюзік. Чи є це погано? Кажуть, о, Антон прогнувся, не зміг витримати натиску. Про який натиск йде мова? Антон зафакапився, Антон піддався під вплив тих людей, які явно не працювали на користь для Антона, а навпаки грали лише проти нього. Тому це логічно, звідки Антон візьме 300 тисяч доларів, щоб покрити абсолютно усі штрафні моменти, санкції, я не знаю, як це правильно називається, перед лейблом, який вклав в нього чимало грошей. Тому навпаки, добре, що вони розрулили таким чином. Артист повернувся, він теж зароблятиме, матиме якісь кошти. Продюсери відбиватимуть свої вкладення, і усім добре. Хоч бери та продавай себе куди завгодно, аби знайти такі шалені гроші. Адже ми усі розуміємо, що у воєнний час знайти 300 тисяч доларів, виплатити цю суму просто unreal. Чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні? Давайте спілкуватися в коментарях, а зараз подивимось один з перших виступів гурту «Калуш» вже без участі Олега Псюка. Дивимось. Мені здається, це саме той випадок, коли від перестановки до данків нічого не змінюється. Ну, типу, якщо у Калуша будуть хіти, то байдуже, є там Псюк або немає. Це квіагра свого роду. Розумієте? Ну, важливо, щоб був матеріал. Там багато хлопців. І так, Псюк – засновник колективу. З Псюком багато що асоціюється водночас, як мені здалося. Псюк відійшов від справ, тому що він знайшов свою золоту корівку у вигляді Як Так, який приносить йому шалені прибутки, можливо, навіть набагато більше грошей, ніж сам проєкт Калуш. І Калуш – це свого роду теж пасивний дохід. Тож, я так розумію, ми з вами бачимо повне переформатування Псюка з артиста в продюсери. Ну, подивимось, чим завершиться цей творчий шлях, до чого це призведе. Але Псюк – кар'єрист, бізнесмен. Почекайте, в першу чергу бізнесмен. І він вміє правильно створювати проєкти, які будуть працювати на користь його гаманця. Тож, Псюк, браво, і подивимося, як довго протримується Калуш без Олега. Ну і на завершення прем'єра кліпу від Наді Дорофєєвої «Нехай пишуть». Робота, яку вона присвятила абсолютно усім хейтерам, пліткарям, ЗМІ і так далі. Мені подобається, як працює команда Дорофєєвої. Мені подобається з цієї команди Марина Зубенко, яка справжня акула
піару в українському шоу-бізнесі. Мені подобається, як швидко змогла включитися та нарощувати свої м'язи на ринку Ірина Горова. Тому що Ірина Горова – це гравець вдовгу. Мені подобається, що Дорофеєва, не дивлячись ні на що, продовжує створювати контент, а найголовніше – вміє працювати з хейтом. І це зараз не дифірамби любові і так далі. Це не є одою, присвяченою Наді Дорофеєвій. Це про те, наскільки артист вміє користуватися професійно чи то хейтом, чи то прихильниками артиста. Це показує те, що Надя в контексті і Надя профі своєї справи. Тому молодці, пісня 50 на 50. Є моменти, які мене зачепили, є хуки прикольні, є прикольні інструменти і синтезатори в аранжуванні, які теж мені зайшли. Але в цілому це не суперхіт. Проте за концепцію, за вирізку скрінів з коментарями хейтерів, просто топчик, молодці, повністю підтримую. І Надя Дорофеєва на сьогоднішній день ледве не єдина, хто вміє працювати з хейтом. І робити так, щоб цей хейт працював на її користь. Монетизувати цей хейт. Поки інші зірки ображаються на мене, чи то ЗМІ, чи на будь-кого іншого. Подивимося, як Надія буде розвивати свою музичну кар'єру надалі. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток», який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Побачимось вже завтра! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.